Криворіжець Олександр Дишко пішов на війну у листопаді 22-го року. З того часу воїн пройшов майже всі гарячі точки східного напрямку. Бій 14 серпня став для героя останнім. На учебку спочатку, потім на Бахмутський напрямок. Гарячі точки всі пройшли? Всі. Часів Яр, а загинув він на Куп'янському біля Берестова о 15-й годині. Ну, так мені повідомили. Що сталося, відомо вам? Це війна. Він виходив з вами останній раз на зв'язок? Ми спілкувалися з ним за півтори години до його загибелі в месенджері. Просто я питала його, все норм, синок? Він написав норм. До війни Олександр Дишко працював електрогазозварювальником на різних підприємствах міста. Кривбаш, шахтозакриття, Рудомайн, Криворіж, тепломережа. Провести героя в останню путь сьогодні прийшло багато колег. Вони поважали Олександра за добропорядність та професіоналізм. Трошки робили в місті з його батьком і напарники Кривбаш, шахтозакриття організації. Він нас робив, не від нас він йшов вже служити. Хороший парень, добросовісний. Ну, а хлопці кажуть, і спеціаліст дуже здоровий. Я водитель, ну, а він слесарем робив, сварщиком. Тільки батька поховали, це мій напарник на машині, на автомобілі, в цій же ж організації. І прийшли провести останній путь, так, як ми його знали, і жінку знали. Ловка людина була, добросовісна. Ну, вже сказав, що колега, що спеціаліст був високого класу. Ну, що ми можемо сказати? Це благодаря їм, що ми ще трошки тут ловко живемо цим хлопцям. Жалко хлопців. У Олександра Дишка залишилася неповнолітня донька. Він казав, мама, я йду туди заради своєї доньки і заради вас усіх, щоб у вас все було добре. Працьовитий і дуже добрий. Друзі його всі цінували. В нього стільки друзів, що я навіть не перерахую. Самий кращий, що можна сказати. Він нас захищав, скільки міг. Надія Шевченко, Олексій Правицький, «Цей день».